Андрій Об'єщик спускається на двометрову глибину, аби відібрати проби для дослідження. За словами керівниці лабораторії моніторингу вод та ґрунтів регіонального офісу водних ресурсів Наталії Фатаєвої, проби відібрали у місцях найбільш ймовірного забруднення. Зокрема, на ділянках виходу дощових колекторів біля прибережної смуги з боку села Біла та в центрі водойми. Ми відібрали проби донних відкладень нашого водосховища Тернопільського з метою дослідження вмісту забруднюючих речовин. Проби будуть передані до лабораторії Дністровського басейнного управління водних ресурсів. В лабораторії за допомогою сучасного прилада ICP-спектрометра буде визначено вміст забруднюючих речовин. Це важкі метали, це вміст фосфору, нітрогену, сульфуру. Ми маємо можливість останніх півроку використовувати всі надбання науки і техніки. Допомагає нам в цьому нашій лабораторії, регіональна лабораторія в місті Франківську. Техніка вся сама сучасна, сама нова, близько 22 мільйонів гривень. Та це перша лабораторія така в Україні. Ми очікуємо ще таких три. Заступник міського голови Леонід Бицюра розповідає, з міського бюджету Тернополя на проведення досліджень виділили близько 50 тисяч гривень. За його словами, коли будуть результати дослідження, планують очистити дно водойми. Фактично, у нас були заплановані ці роботи, але ще більш додало мотивації те, що попередньо була загибель риби, це товстолоб у нас загинув, і хотіли також знайти певні сліди цих речовин діючих, раз. І друге, це те, що в нас буквально за місяць часу розпочнуться роботи по двом ділянкам Тернопільського ставу. Це заміна модернізації шлюзів на дамбі. І після підготовки оцінки впливу на довкілля ми приступаємо до робіт по очищенню дна Тернопільського ставу в трьох ділянках. Ось ці роботи будуть проведені вперше за років останніх, я думаю, 40. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.